Це було кохання з першого погляду. Для мене вона ідеальна. Вона підходить до будь-якого настрою. З нею я завжди в тренді. З нею я маю шалений успіх. На ділову зустріч або на вечірку тільки з нею. Чи привертає погляди? Безперечно. Хоча вона і матова, але з нею я маю блискучий вигляд. Я довіряю, бо переконалась. Спробуй і ти.